75% росіян за війну в Україні. Такі соціологічні дані сьогодні видав один з найбільш, ну, скажімо так, об'єктивних соціологічних центрів, які є в Росії. Давайте це обговоримо, проаналізуємо, власне, і знайдемо потрібні для нас речі. Спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, поїхали. Згідно з даними опитування, наприкінці квітня 2023 року 75% росіян підтримували дії Збройних сил Росії на території України. Тобто вбивства, зґвалтування, мародерства, знищення цивільної інфраструктури 75% росіян підтримує. Не підтримують 16, причому ще місяць тому їх було 20. Також збільшилась частка людей, які підтримують мирні переговори. Ну, зрозуміло, що на російських умовах, але типу таких 51%. У березні їх було менше. Тобто вони з одної сторони підтримують свої війська і вбивства, з іншої сторони хочуть переговорів, типу фіналізації їхньої так званої перемоги. Можливість контрнаступу ЗСУ турбує 62%, і це прекрасно. От, не турбує взагалі третину. Трохи більше половини респондентів вважають, що основні труднощі, пов'язані зі спецоперацією, так вони називають війну, ще попереду. 27% переживають їх зараз. Тобто вони, третина, думає, що зараз найбільші труднощі. Вони ще й не знають про контрнаступ. І 10% думає, що найбільші труднощі вже позаду. Левада-центр провів опитування з 20 по 26 квітня 2023 року. Ну і, власне, опитав 1623 людини, що з точки зору репрезентативності міряють так і в Штатах, інколи в нас на 1600 міряють, тобто є така методологія, але похибка в середньому до 4%. Ну, найцікавіше тут насправді не методологія, як заміряла Левада-центр, яка, до речі, визнана іноагентом в Росії, от, але зрозуміло, що і з Кремлем співпрацює, і з багатьма іншими історіями. Цікаво тут інше. Те, що хороші русські говорять нам, що ви в війні винен тільки Путін, канал Дощ це показує, це говорять всі їхні так звані лідери ліберальні, які сидять в Ніці, в Монако і в Лондоні, і вони кажуть, що винен Путін, прекрасний російський народ, цього всього не підтримує. Але виявляється зовсім інше, що 75% це рівно 3/4 підтримують криваві вбивства на території України. Тобто Росія хоче цієї крові, вона її прагне і, власне, вона її легітимізує. Тому це не війна тільки Путіна чи алкоголіка Медведєва, це війна всіх росіян проти нас. Зрозуміло, що в березні почали ширитись чутки, що можливо десь шатнути чи спробувати як мінімум потенційну революцію чи переворот, і це може бути підтримано росіянами. Але ви розумієте, що з такою підтримкою Путіна поки що на це надіятись не варто. Поки що українські дрони, які летять в Кремль, українські дрони, які летять в їхні нафтобази, українські військові, які б'ють російських окупантів на нашій території, працюють в рази краще. В той же час ми повинні теж розуміти, що для революції чи військового перевороту 90% людей і не потрібно. Зазвичай не більше 1% творять зміни в країнах. Зараз важливо почати перестати думати, що це війна тільки Путіна, що нам нав'язують. Але й не треба теж йти в рожевих окулярах, що, мовляв, в Росії вдасться революція, бо ці 16% можуть це зробити. Можуть, якщо захочуть. Поки що вони такого бажання не мають, виїжджають з Росії або сидять в Росії тихенько і нічого для України не роблять. Якби робили, ми про це б знали, почули б і точно побачили. Поки що вони всі тихенько, мирно в себе на території приймають вбивство українців. Тому зараз сказати про те, що цей відсоток може з'явитися, нам точно не доводиться. Але, як мінімум, провокувати його ми можемо. Витрачати на це певний ресурс і трошки свого часу теж можна для того, щоб підбурити або зіштовхнути лобами, щоб створити політичні проблеми на території Російської Федерації. Але варто пам'ятати, що це війна не тільки Путіна, і от якраз такі пусті слова російських опозиціонерів коштують рівно нуль. Ще сьогодні важлива новина була, власне, соціологія це на тижні була, а сьогодні була новина Біла Клінтона, який вона теж має відношення до Росії. Білл Клінтон сказав, що ще в 2011 році, маючи приватну бесіду із Путіним, він зрозумів, що Путін нападе на Україну. Причому чомусь дивно, що Білл Клінтон нічого про це не говорив до сьогоднішнього дня. Білл Клінтон заявив, що
Путін сказав, що не підтримує Будапештський меморандум, і для нього стало питанням часу, коли він нападе на територію України. Ну, поки що більш глибоких коментарів Клінтон не дає. Це було теж витягнуто з приватної розмови з, власне, одним з нью-йоркських бізнесменів, який це розповів, Wall Street Journal і Financial Times. Але дуже дивно, чому Клінтон нічого не зробив, не допоміг Україні, не розказав Україні, що напад буде. Мені здається, це політична відповідальність, яку варто було б реалізувати. Ну, менше з тим, з Білом Клінтоном ми теж розуміли, які покидьки наші сусіди, і зрозуміло, що готувалися, саме тому і не програли, саме тому атакуємо, відбиваємось і звільняємо свої території. І дуже важливий меседж, що якщо росіян 75%, які хочуть нашої смерті і хочуть, щоб ми померли, і підтримують свої війська на нашій території, то наша відповідь дуже проста. У нас 100%, які хоче перемогти. І 100 завжди перемагає 75. Я скажу одну дуже просту банальну річ. Їхнє рабське мислення точно не переможе вільний незалежний дух в Україні. І мені здається, що ось ці 75% – це дуже велика маркерна точка, яким насправді є російське суспільство, яким насправді є їхні політики і якою насправді є їхня держави. І це варто нагадувати за кордоном, це варто показувати в Європі, це варто показувати, для прикладу, в Італії, яка робить спільні заходи в опері, в балеті, чи намагається десь їх відбилити в театрі, мовляв, є інша Росія. І яка інша Росія? 75% за війну з Україною. І в мене, власне, тут до вас просте запитання. Друзі, напишіть, будь ласка, що мотивує росіян підтримати цю дурну, жахливу війну в Україні? Те, що вони принижені, сплюндровані і пригноблені, це провокує, власне, відчуття підтримки. Чи, наприклад, те, що Росія просто це типовий фашизм, який завжди хоче крові, завжди хоче бачити вбивство на свої очі. Чи, наприклад, відповідь проста, вони завжди такими були і сьогодні просто такими залишаються. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвіночок і, найголовніше, підпишіться на канал. Бажаю безпечного вечора і до зустрічі.